Армія оборони Ізраїлю вступила в бої з бойовиками Хамас у підземних тунелях під Газою. Про це заявили в прес-службі ЦАХАЛу. Там зазначають, що було знищено військове обладнання противника, і ізраїльські військові називають ці тунелі метро Гази. Вони є величезним лабіринтом, який використовують бойовики для зберігання ракет і схованок з боєприпасами. А також це дає можливість терористам пересуватися непомітно.